Кафельный памятник, вау. Випуск пластинки. Це ж гадюки не випустили пластинку, називається «Вродило». Читаємо, блядь, для вічності, нахуй, блядь. Сажавшись на те, що сико пінали, небо зрікали, остався зв'язали. Читаємо, блядь, для вічності, нахуй. А де матюки? А де, блядь, що перло? Чи вже щось не так? Чи, сука, померло? Ні, блядь, вродило! Аж так, що змоїло, аж так, що аж впрів. Я жив, блядь, я жив.